Це останнє світлине Ніни Митрофанівни і допис. Сама рання дорога дає силу. Їдемо підтримати наших захисників. Написала ще 4 серпня Ніна Митрофанівна. Сьогодні її донька повідомляє про смерть народної артистки України. Це останній опублікований виступ Ніни Митрофанівни в соцмережі Instagram. Команда А в рамках благодійного туру «Дорога до перемоги». Ніна Митрофанівна, мені дуже приємно, надприємно. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви великий молодець. Ви для нас зразок. І саме таких, от, як ви, і ми захищаємо. Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка. Слова від Валерія Залужного гріли душу Ніні Митрофанівні, адже вона опублікувала також його звернення у себе в Інстаграм. Однак не витримала. Не витримала розлуки, війни і всіх жахіть, що проживає Україна. Ніна Митрофанівна померла на 75-му році свого життя. Доцю, от сьогодні мені тих 75, так, а я не відчуваю. А сьогодні квітів багато присилають, звичайно, по вайберу. Букети, і так приємно. І гляєш, дай Боже, щоб цих квітів мене було більше, ніж тих ракет. А її щемлива зустріч з внучкою та донькою зворушила усю країну. Нагадаю, Тоня Матвієнко разом з донечкою, також звати, до речі, її Ніна Матвієнко, проживали в Великобританії довгий час і вернулися побачити матір. Ніна! Виходь, виходь. Ну? О, звичайно, не так собі уявляла свою старість квітка душа України Ніна Матвієнко, але склалося, як сталося, як то кажуть. Ніна Матвієнко тримала удар, навіть у день свого 70-50-ліття вона зустріла російськими ракетами. До 76-річчя не дожила Ніна Митрофанівна всього 2 дні. Цих квітів у мене було більше, ніж тих ракет. І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь і б'ють по Києву. Отож, сьогодні з вами пригадаємо останні слова Ніни Митрофанівни, її підтримку Збройних сил України, розлучення з чоловіком, сварки з дітьми та потім примирення. Вона жила з народом і була наближеною до усіх нас. В цьому був і феномен, і простота Ніни Матвієнко. Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Ніна Матвієнко вважається унікальним надбанням нашої країни, а її квітка душа
пісенним символом сучасної епохи. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Ніні Митрофанівні було заборонено виїжджати за межі Радянського Союзу на довгі 17 років. Також про цікаві факти, чому вона не їсть м'яса, у свої 75 років водить машину, та про складні стосунки з чоловіком Петром Гончарем. Дочекайтеся, а зараз подивимося відеозвернення, яке записала Ніна Митрофанівна сьогодні, 10 жовтня. Доцю! Оце сьогодні мені тих 75, так, а я не відчуваю. А сьогодні квітів багато присилають, звичайно, по вайберу. Букети, і так приємно. І уявляєш, дай Боже, щоб цих квітів у мене було більше, ніж тих ракет. І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь, і б'ють по Києву. То ти там не переживай дуже. Все рівно наші хлопці бачать усе. Все бачать. І вони не допустять, щоб сьогодні в Києві таке було, відбувалося. Це їм трошечки вдалося. Повір мені. А моє 75-ліття сьогодні сильніше, ніж ці ракети. Мій дух сьогодні ще сильніший. У мене стільки з'явилося сили протесту. Ми не дозволимо. Ми молитвою сьогодні захищатимемо Київ. Любов'ю своєю і піснею. То нічого, що концерт не відбудеться 14-го. Але отут моє серце буде звучати. І піснею, і любов'ю, і великим захистом. До вагонів посідали, гарну пісню заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Уявіть собі, Ніна Митрофанівна була п'ятою дитиною з 11 дітей в родині Матвієнко. А народилася вона в селищі Неділище Ємільчинського району в багатодітній родині. Сім'я була дуже бідною, тому з 11 років Ніну віддали до школи-інтернату в селище Потіївка Радомишльського району. В інтернаті співала і грала в драматичному гуртку. Мріяла стати артисткою. Любов до пісні отримала від матері, яка мала чудовий голос. Закінчивши інтернат, вона спочатку влаштувалася помічницею кранівника в одному із заводів Коростеня. В 1966 році поїхала до Києва в студію українського хору імені Григорія Вірьовки. Там її талант було помічено і оцінено. В 68-му році Ніна закінчила вокальну студію при хорі, відтоді його солістка. Тут у хорі відбувалося її професійне становлення, поступове і яскраве сходження до вершин творчої майстерності і слави. В 1979 році вона стає заслуженою, а в 1985 році – народною артисткою України. У 88 році її присуджено національну премію імені Тараса Шевченка, а в 2006-му – найпочесніше звання нашої держави – Герой України. Окрім яскравого співочого таланту, Ніна Матвієнко має талант драматичної актриси. Список кінематографічних робіт Ніни Матвієнко чималий. Вона брала також участь в багатьох телевізійних виставах. Маруся Чурай, Катерина Білокур, «Розлилися води на чотири броди». В її творчому доробку також участь в радіоспектаклях «Лісова пісня», «Князь Святослав», «Сватання на Гончарівці». Є ще одна дивовижна грань творчого обдарування Ніни Матвієнко – її закоханість у літературу, в українське слово. У 75-му році вона заочно закінчила філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка і активно займається літературною творчістю. Ще в радянські часи Ніна Матвієнко написала історію народного хору імені Григорія Вірьовки, надрукувала кілька власних віршів, оповідань і есеїв. І декілька цікавих фактів. 5 років тому співачка була удостоєна звання почесний громадянин Києва. І бачите, сьогодні вибухи в Києві біля університету Тараса Шевченка.
жахливо, та попри це у відео ми побачили стійкість Ніни Митрофанівни. Проживає легенда української пісні в самому серці столиці, в приватному будинку біля Лаври. Внучка Ніни Матвієнко звертається до бабусі на «ти», а діти – на «ви». Першим місцем роботи був завод, де Ніна Матвієнко працювала кранівником. До 18 років майбутня зірка не знала, як це – святкувати свій власний день народження, оскільки вчилася в інтернаті. Святкового дня просто оголошувала ім'я іменинника і давала йому кілька цукерок. Також у школі Ніна Митрофанівна грала в баскетбол і волейбол, а майже в 70 років почала займатися на тренажері Quadro System. Підтягується, підвішена одночасно за руки і ноги за троси. На першу зарплату Ніна Матвієнко пошила собі пальто. Воно було теплим, хоча й не дуже привабливим. Пізніше у цьому пальці співачка поїхала до Києва вступати в студію при хорі імені Григорія Вірьовки. Ніна Митрофанівна давно відмовилася від м'яса і алкоголю, а її улюблений напій – гаряче молоко. Ой, був я в Ніни Митрофанівни вдома, спробував теж молока, пригостила мене, пам'ятаю. Мама Ніни, Антоніна Матвієнко, вмираючи, сказала їй: «Ніночко, через 20 років до тебе прийде жінка і скаже, хто ти і що тобі треба робити». Рівно через 20 років жінці зателефонувала сестра по материнській лінії і повідомила. З'явилася спадкоємиця княгині Ольги, спадкоємицею була Ніна. В одному з інтерв'ю вона сказала: «Мама приховувала це від нас усе життя. Боялася, що сім'ю можуть просто знищити. Я походжу зі старовинного роду, яким сягає коріння до княгині Ольги. Мій предок – її троюрідний брат Микита Нестіч. Тож уся сила моя звідти, з минулого, уявіть собі, друзі. Нашу сім'ю в селі називали шляхтою. Рідня довго не могла пробачити мамі, що вона вийшла заміж за простого хлопця. Хоча мій батько був із роду священиків. Ось така історія». Ніна вірить, що вода є джерелом молодості. В одному з інтерв'ю жінка поділилася повір'ям: «Щоби вода була ласкавою до тебе та зберігала твою красу, треба попросити її про це». Співачка має довге волосся і, за її словами, не буде його обрізати, допоки їй зручно з ним. Догляд за шевелюрою вкрай простий – шампунь, бальзам та маска. Для фарбування волосся Ніна використовує хну. І щодо особистого. У 2021 році Ніна Митрофанівна відсвяткувала золоте весілля з чоловіком – художником Петром Гончарем, який зараз собі має посаду генерального директора музею Івана Гончара. Музею, названого на честь його ж батька, відомого етнографа і скульптора Івана Гончара. Тобто обидві, і родина Матвієнко, і родина Гончара, дуже відомі в Україні. Але минулого року Ніна Митрофанівна вирішила розказати про те, що проживає складний етап життя з Петром Гончарем, і що вони навіть розлучилися, була така інформація, потім вона її спростувала. Але чоловік – це коли ти об'єднуєш свою роботу, коли він може тебе замінити. Він декілька разів мене дуже підводив, і мене таки, знаєте, щось обривалося. Минулого року Матвієнко в програмі «Поза очі» зізналася, що була заборона її виїзду з Радянського Союзу на довгі 17 років. І підставив її власний ж чоловік. Коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів. Ну це КГБ, звичайно. І він тікає з дому. А я йду на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже теж: «Я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора? Вони хворі, то ти сиди з ними». За словами Ніни Матрофанівни, саме це призвело до кризи та удару по їхніх стосунках. Але наскільки це правда, також варто було почути думку самого Петра Гончара. Через це мене потім 16 років я була невиїзна за кордон. Що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась. Мене здали. Стосунки Матвієнко з Гончарем і досі напружені. За останньою інформацією, пан Петро проживав під Києвом на дачі. Чи зараз вони проживають разом? Скоріше за все, ні. Адже Ніна Митрофанівна жодного відео, жодної світлини не показує з паном Петром. Також не робить це її донька Петра та Ніни, Тоня Матвієнко. Постійно ми бачимо лише Ніну Митрофанівну. Проте, як зазначала ще минулого року Ніна Митрофанівна,
з приводу стосунків, вони, ну, намагаються зберегти дружні стосунки зараз. Коли ви рік не розмовляли з чоловіком? Ні, неправда. Ні? Розмовляю. Привіт, привіт. Але тепла і душевного спілкування зараз немає. Немає. Такою була Ніна Митрофанівна, чесна, відкрита та відверта. Відповідала на будь-яке запитання і не соромилася. Пам'ятаю Ніну Митрофанівну, адже був у неї вдома. Прогостила вона мене теплим молоком. Надзвичайно тепла і зворушлива зустріч. І не можу повірити в те, що її більше немає. Вічна пам'ять народній артистці України. Її пісні житимуть вічно. Дякую, друзі, за перегляд. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це мій ютуб-канал. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок. І, звичайно, залишайте ваші спогади і коментарі про Ніну Митрофанівну. Вічна її пам'ять. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Слава Україні!